Вітання глядачам Рудани. Час інформаційного випуску на телеканалі. Про події четверга, 13 листопада, вже готові розповісти наші журналісти. В студії Марина Куць. Спочатку коротко про головне. Блискавична спецоперація. Співробітники столичного та міського УБОЗів вирахували і затримали групу особливо небезпечних злочинців. Син бійця. З народженням маленького захисника привітали дружину загиблого у зоні АТО воїна Анну Бегму. Життя без нирок. Фінансова підтримка нефрологічних хворих викликає занепокоєння медиків міста. Люкова історія. Журналісти Рудани цікавились, чому зникають металеві кришки з люків та як цьому зарадити. Студенти дітям. До малят, покинутих мамами, прийшли у гості з подарунками студенти політехнікуму. Рівні у вічності. У селі Вишневому пошуковці знайшли могилу німецького офіцера і останки двох радянських воїнів. Юність – чемпіон. Танцівники хореографічного ансамблю підтвердили свою винятковість на чемпіонаті України. Сьогодні відбулось засідання виконкому міськради. В центрі уваги було надання послуг пасажирського транспорту загального користування. Серед основних було й питання про стан розрахунків споживачів Жовтневого та Саксаганського районів за спожиті житлово-комунальні послуги. З подробицями Юрій Гаєвський. Засідання виконкому міськради збіглося у часі з поважною датою. 13 листопада виповнилося 39 років з дня заснування одного з найбільших за територією і чисельністю населення районів міста – Саксаганського. Привітання з цієї нагоди почули від міського голови представники району, а в їх особі і всі саксаганці. Вітали і окремих криворізців. За успішну організацію проведення дитячого оздоровчого сезону, почесною грамотою голови Дніпропетровської облдержадміністрації та подякою голови Донецької ОДА відзначена заступник міського голови Валентина Бірлін. З нагоди 75-річчя почесну відзнаку за заслуги перед містом першого ступеня отримав знаний в місті діяч спорту Вадим Андріанов. Поздоровили з ювілеями і начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергія Жупінаса та заступника начальника служби у справах дітей Ірину Марунич. Їм мер вручив по іменному годиннику. Далі перейшли до розгляду питань черги денної. Начальник відділу транспорту і зв'язку виконкому міськради Сергій Сиротюк доповів про те, як надаються населенню послуги міського пасажирського транспорту загального користування. Міська маршрутна мережа нині складається з понад 90 автобусних маршрутів, 70 трамвайних та 23 тролейбусних. За результатами останнього у часі конкурсу з перевезення пасажирів, сьогодні на автобусних маршрутах у Кривому Розі працюють 5 автопідприємств та понад 80 фізичних осіб-підприємців, якими щодня перевозиться близько 200 тисяч людей. Головним, на думку Сергія Сиротюка, є те, що міська транспортна мережа постійно змінюється і вдосконалюється з урахуванням вимог та побажань мешканців міста. Для надання можливості мешканцям діставатись до міської лікарні номер 3, студентам Криворізького національного університету пересуватись між корпусами, запроваджено автобусний маршрут номер 107, мікрорайон Сибратський 2, зупинка Державний цирк через вулицю Пушкіна, Кобилянського, Якіра з кінцевою зупинкою на вулиці Костенка. Розвиток міської маршрутної мережі напряму залежить від системного вивчення пасажиропотоку, вдосконалення усієї системи організації та управління рухом пасажирського транспорту. Це не лише відкриття нових та оптимізація вже існуючих маршрутів, а й питання забезпечення ритмічності роботи транспорту, кількісної насиченості рухомого складу на тих чи інших напрямках, врешті-решт попередження аварійності. В результаті проведення відповідного конкурсу було визначено переможця, що здійснює підготовку інформації про роботу перевізників з використанням системи GPS-моніторингу. Це стосується не лише автомобільного, а й міського електротранспорту і, зокрема, тролейбусів. У депо номер 2 підприємства «Міський тролейбус» пристроями GPS-навігації вже обладнано 7 машин. Спеціальне програмне забезпечення системи дозволяє бачити, де знаходиться транспорт, в якому напрямку рухається, де і як довго простоює.
Швидке отримання інформації і оперативне реагування на неї сприятиме більш якісній і надійній роботі транспорту. У свою чергу на оперативну інформацію має право й пасажир. Вже до кінця року на 52 найбільших зупинках міста планується встановити електронні табло, з яких можна буде дізнатися, за скільки хвилин на дану зупинку прибуде транспорт того чи іншого маршруту. Підсумовуючи розгляд першого питання, міський голова закцентував увагу присутніх на необхідності докласти усіх зусиль для забезпечення надійної, безперебійної і, головне, безпечної роботи міського пасажирського транспорту у зимовий період. Я хотів би попередити ще раз наших перевізників, транспортників. Ми переходимо в зимовий період, тому я хотів би, щоб ви ще раз розглянули питання по технічної безпеки ваших всіх засобів. Не дай Бог, якась там вийде машина в технічно несправному стані, або не з тою резиною, або ще щось. Ми повинні жорстко контролювати це питання. І наші мешканці нашого міста, котрі приходять, щоб їхати в транспорті, вони вірять, що ми разом з вами це робимо для того, щоб забезпечити їхнє безпечне переміщення по нашому місту. Начальник управління по роботі зі зверненнями громадян Віктор Чорний поінформував присутніх, що 12 листопада представники громадських організацій міста передали до виконкому міськради заяву щодо проведення перевірки люстрації посадових осіб виконавчого органу Криворізької міської ради. Ця заява буде розглянута відповідно до закону України про звернення громадян. Закони ми повинні виконувати. І це стосується всіх. І нас, і мешканців, і громадських об'єднань. Всіх, для всіх закони одні. Серед основних на засіданні виконкому міськради було й питання про стан розрахунків споживачів Жовтневого та Саксаганського районів за спожиті житлово-комунальні послуги. Про розгляд цього питання дивіться у завтрашньому випуску програми «Місто». Жителі вулиці Телевізійної сьогодні стали мимовільними свідками мало не детективної історії. В одному з готелів проходила спецоперація і затримання злочинної групи. Подробиці в сюжеті. Сьогодні у готелі «Дружба» київським УБОС разом з криворізькими правоохоронцями було проведена блискуча операція затримання злочинної групіровки у кількості 6 чоловік. Далі у сюжеті. Слід цієї злочинної групи ведеться з іншого регіону країни, де її учасники встигли порушити закон за кількома статтями Кримінального кодексу. Співробітники київського УБОЗу та карного розшуку змогли оперативно вийти на підозрюваних, дочекатись, поки вони піднімуться з дна і захопити їх у нашому місті. Операція проходила в готелі «Дружба». На момент затримання було 6 з 8 членів банди. Всі вони прописані в різних містах України, раніше неодноразово засуджені за тяжкими статтями, тож чинили відчайдушний опір. При штурмі один із них висмикнув чеку з гранати F1 і погрожував застосувати її на місці. Але завдяки професійним діям правоохоронців, серед яких були і криворізькі представники міліції та обозу, злочинця, як і небезпечну іграшку, вдалося нейтралізувати. Один із преступників оказував сопротивлення, при этом хотів використовувати гранату F1. Ну, ми довго переговорювали з ними, совместно з підрозділенням УБОП, наш Криворожський, це Крижний Артур Сапіга, командир Кривбаса, командир батальйону, і командир роти Єгоров обезоружили преступника. Зараз повинні гранату уничтожити. Все нормально, все обошлось. Граната, на щастя, не розірвалась. Один з бійців вивіз її у безпечне місце і зміг вставити чеку. Крім гранати, у затриманих були вилучені ще 3 пістолети. За словами правоохоронців, жоден зі співробітників чи мешканців готелю не постраждав. Працівники швидкої, на щастя, у цей день залишились без роботи. В операції були задіяні кінологи. Службовий собака попрацював на відміну. Жодних вибухонебезпечних предметів у готелі, а на це були підозри, не виявили. Добрі справи батьків знаходять продовження у дітях. В це вірять усі, хто прийшов учора привітати з народженням сина Анну Бегму, дружину бійця, який загинув 3 місяці тому в зоні проведення антитерористичної операції.
Вчора у 7-му пологовому будинку по-особливому тепло вітали народження маленького криворіжця. Своїми першими дитячими успіхами хлопчик радуватиме маму Аню та сестричку Дашу. Його тато до щасливого дня не дожив. Костянтин Бегма, боєць патрульної служби міліції особливого призначення «Шахтарськ», загинув у серпні на сході країни. Підтримати молоду маму прийшли друзі героя. Я дуже близький друг Кості. Ми сьогодні всі друзі прийшли зустрічати, поздравляти з цим замечательним днем. Аню, жену его, и поздравить, поддержать, пожелать всего самого хорошего. Потому что друзья никогда не оставляют своих друзей. На сегодня много собралось. Это значит, что это человек хороший. Мы от души ее поздравляем. Здоровья, ее деткам здоровья. То есть у них в жизни будет все сложено, все хорошо. Батьки Анни працюють на Північному ГЗК, тож підприємство не залишилось осторонь такої важливої події в родині. Трудового колективу Сірного комбінату, де працює ваша мама і папа. От фонду «Українська перспектива», ми підтримуємо вас, ми вас любимо. Берегіть себе, берегіть свого малыша. Пусть ваша сім'я буде найщасливіша. Мама з новонародженим приймали квіти і подарунки. Переважно речі, які знадобляться малюкові у найближчий час. Ми хочемо розділити з Анюткою цю радість і біль. І пожелати молодій мамі і малышу всього самого найкращого. Ми хочемо, щоб пам'ять о її мужі залишилась завжди, але вона була світлою. І найбільш світлою і доброю, яким був наш Костя. Молода мама вдячна усім, хто розділив з нею радість важливої події в її житті. Найближчі друзі Анни переконані – син виросте гідним свого батька. Буде Георгій Константинович. В честь Георгія Побідоноса, покровителя всіх воєнних. Для людей, які страждають на хронічну ниркову недостатність, єдиним методом порятунку життя є процедура гемодіалізу. Апаратів «штучна нирка», а саме так їх називають в народі у місті вдосталь. Проте витратні матеріали до них дорогі. Фінанси на їх закупівлю надходять з обласного бюджету. Та на сьогодні гроші виділяються нерегулярно, що ставить під загрозу життя хворих. Деталі проблеми знає Юлія Сиротюк. На сьогоднішній день в нашій області діють два основних центри проведення процедури гемодіалізу. Один з них знаходиться в Кривому Розі, у другій міській лікарні. Це відділення хронічного гемодіалізу функціонує вже 12 років. І на сьогодні обслуговує 48 людей, які страждають на хронічну термінальну ниркову недостатність. У таких людей функція нирок цілком втрачена. Тому для них процедура гемодіалізу життєво необхідна. Хворі повинні проходити її тричі на тиждень. Та навіть одна пропущена процедура – може призвести до тяжких наслідків. Я вже на діалізі більше 10 років. У мене вже сьогодні 1823 діаліз. Коли я заболіла, я попала сюди, то дуже повлияло на мою життя, і на лічну, і на виходить, дали мені інвалідність, перша група, працювати я не могла. На роботу не пішла, багато друзів потеряла, лично там теж проблеми пішли. Діаліз – це, можна сказати, джекпот. В основному люди вмирають, не дожидаючись. Нет міст, нет нічого. На те, що ми попали сюди, це добре. Благодаря діалізу ми живі. Мені повезло, за мене боролись і мені дали діаліз. Это, в принципе, наша жизнь. Или образ жизни, можно так сказать. До процедуры я вообще такая недисциплинированная. Много набираю. И тяжесть, задышка. Я еще живу очень далеко, живу в частном доме. Так, вы же понимаете, работать там, подмести сейчас осень, листья. Конечно, тяжело. А после процедуры, как видите, намного легче. Домой приеду, возьму веник, буду заметать. Собачки, котики. Намного легче после процедуры. Если там не упадет давление или там что-то, а так, конечно, намного легче. Міське відділення хронічного гемодіалізу обладнано 9 високотехнологічними апаратами штучної нирки. З їхньою допомогою відбувається видалення з організму токсичних продуктів обміну речовин, нормалізація водного та електролітного балансів. За одну процедуру апаратом перекачується 65-70 літрів крові. Триває такий процес 4 години.
Это у нас новый аппарат. Нам фирма Fresenius нам подарили его в мае месяце. Аппарат очень умный, это компьютер. То есть он сигнализирует обо всех процессах, которые он проводит. Вот сейчас идет промывка, потом идет процесс непосредственного приготовления к гемодиализу. И уже когда аппарат готов, он опять же нам сигнализирует, и мы подключаем пациента. Что случается в процессе, аппарат опять же нам все рассказывает. Как обычный компьютер. Для таких хворих стабільна робота апарату штучної нирки – одне із головних питань в житті. Від цієї процедури залежить, чи будуть вони жити. Ось цей діалізатор, фільтр крові та магістралі, якими транспортується кров. Це головні деталі апарату. Без них процедура неможлива. Вони одноразові і саме для їхньої закупівлі постійно потрібні великі кошти. На сьогодні фінансова проблема до кінця так і не вирішена. Все эти расходные приобретения расходных средств, которые являются одноразовыми, вам показывали, очень дорого для пациента. Приобрести они сами не могут. Этим занимается программа государства. И буквально вот с августа месяца у нас идут поставки каждые 2 недели. Это лихорадит больных, создает какие-то неудобства нам в работе. Мы и в телефонном режиме, и пусть в письменном режиме. Каждые 2 недели мы звоним, пишем, посылаем документацию в департамент обздравотдела. Буквально вот 6 числа у нас из-за отсутствия расходных средств диализ не проводился. Сейчас 7 числа расходные средства поступили, но они поступили буквально на 8 дней, и сейчас день-два мы проработаем, и мы снова останавливаемся. Каждое утро у нас начинается с работы не с того, что мы обслуживаем больных, а что мы звоним, когда. Поставим. Это каждое утро нам обещают, и в итоге поставок нету. В этом участвуют уже все. Весь наш город, горздравотдел, наш начмед, главный врач. Питання фінансування залишається відкритим, а людям залишається сподіватися на кошти і небайдужість до їхньої життєво важливої проблеми. Важкі чавунні кришки люків завжди вабили і ваблять любителів легких грошей. З ними ведуть постійну боротьбу і відповідальні підприємства, і виконавча влада, і представники правоохоронних органів. Аби відбити охоту у крадіїв цупити металеві кришки, подекуди встановили спеціальні антивандальні, позначені криворізькою символікою люки, стійкі до стороннього втручання. Про типи міських люків та причини їхньої зайвої відкритості дізнавалася Анна Паукова. Серед буденних комунальних бід є ті, що у народі називають вічними. Йдеться не про дороги, а про пастки на дорогах, тротуарах і зелених зонах міста. Хочеш бути здоровим і цілим – дивись під ноги і ніколи не наступай на люки, навіть якщо вони закриті. Цю просту істину відповідальні батьки зазвичай розтлумачують дітям змалечку. Да, треба входити в люки, якщо люк відкритий, а ти в нього ступиш, ти можеш провалитися. Навіть дитина знає, ось такі конструкції є також ненадійними. Скоріше за все, місце біля гуртожитку настільки популярне у зловмисників, що закривати отвори кришками за ними просто не встигають. Звідти саме такі нестандартні варіанти техніки безпеки. Часто буває там за сучасниками відкриті люки, які взагалі йдеш утро на роботу і можна легко попасти туди. Ну, стараємося обходити, звісно, такі люки. Проблема, думаю, особливо для маленьких дітей. Двори 44-го кварталу БМВ та Зарічного саме у цих місцях, за словами дописувачів Руданівської групи ВКонтакті, проблема з люками найболючіша. Найбільш активні діляться відзнятим відео дороги додому. На кадрах – нижній модер. Втім, ось ця ділянка близько тротуару по вулиці Димитрова. Брати молодші і ті відчувають небезпеку. Так, під ноги дивимося, а коли, наприклад, зимою чи осінню, ну, це бували випадки, що люди провалювалися. Ночі не ходять, але тут фонарики є. Щоправда, мешканці сусідніх будинків стверджують, для них подібні випадки – прикра рідкість. Ні, тут це у нас перший раз. Живали нові кабеля і ось це пропав люк. А причина цієї картини по вулиці Блюхера, скоріш за все, проблеми з мережами. Хоча пухнастикам вони душу гріють. А перехожим потрібно бути обережнішим. Чи можна у нашому місті проблему відкритих люків вирішити раз і назавжди? Питання залишається відкритим. Як запевняють правоохоронці, попри те, що вирішення проблеми має достатньо позитивну динаміку, порівняно з минулими роками актуальності питання не втрачає.
В текущем году у нас зарегистрировано 860 сообщений по поводу кражи канализационных люков, ливневок и тому подобного. По данному факту возбуждено 760 криминальных проваджень, проводится их расследование. И из общего количества раскрыто 260. То есть мы видим, что в принципе раскрываемость данного вида преступления составляет 30%. Інспектори звертаються до городян з проханням вчасно повідомляти про відкриті люки поблизу їхніх будинків, а також про підозрілих осіб і нагадують про посилення адміністративної та кримінальної відповідальності за такі злочини. Зі всіма підприємствами, які осуществляють заготовку, переробку металолому на території міста, проведені бесіди, всім доведено требування, що при обнаруженні на підприємстві похищеного імущества к ним будуть прийматися міри. Что касается незаконных пунктов по приему металлолома, в этом направлении работа проводится систематически. Загалом по місту налічується близько 70 тисяч колодязів на інженерних мережах підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг. Найбільша кількість у Жовтневому та Саксаганському районах. Що важливо, колодязі, а отже і люки, знаходяться на балансі різних підприємств – «Укртелеком», «Криворіжтепломережа», «Криворіжгаз», «Весташляхбуд», різних приватних установ. Та найбільше зареєстровано на комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» – орієнтовно 55 тисяч. Щоправда, зазначає представник підприємства, опікуватися доводиться не лише своїми. В першу чергу, це задача наша – слідити за нашими колодцями, тому що вони у нас на балансі. І бригада, коли у нас працює в районі, на лінії, постійно там, де знаходяться, обслідують наші колодці. В випадку, якщо вони відкриті, ми їх стараємося закривати в той же день. Якщо нам дають заявку, сообщають ісполком або школа, які не дають нам розслабитися в цьому плані, і за це їм окреме спасибо, тому що наші бригади там не завжди там можуть замітити, тому що сьогодні вони працюють на одній вулиці, завтра на іншій. Що цікаво, на сьогодні підприємство використовує 4 типи люків. Первое, это вот как мы сейчас стоим, это чугунное с гербом нашего города, логотипом предприятия и с антивандальным замком. Следующий тип это обычное чугунное. И следующие два типа это пластиковая крышка и крышка железобетонная, которую мы изготавливаем нашими силами. Виробництво залізобетонних кришок, до слова, сертифікованих за всіма стандартами, здійснюється в одному з ремонтних цехів центральної станції аерації. Стала острая необходимость для города порядка 3000 единиц в год выпускать. Ну, мы вышли на эту проектную мощность, будем так говорить, и будем говорить, еще и наращиваем ее. Технологія виробництва розроблена самими працівниками. Ось у такій камері при високій температурі і печуться знайомі оку бетонні млинці. Кришка пропарюється при температурі 80 градусів. Ну, в течение 12 часов. Ці кришки підходять для розміщення на зелених ділянках, там, де не їздить транспорт. Ось ці – чавунні із зображенням Криворізького герба і естетичні, і найбільш практичні. Окрім цього, мають високий ступінь захисту. Антивандальний замок. Що він дає, як він функціонує, наскільки тяжел для злоумышленников? Ну, бесспорно тяжел, если нет специального приспособления, специального ключа для того, чтобы его открыть. А ось так выглядят пластикові люки. На перший погляд вони аж нічим не вирізняються від металевих. І у виробництві існують і звичайні, і ось такі міські з гербом Кривого Рогу. Люки з пластика найбільш затребувані через універсальність, витривалість на пішохідних зонах. Вони майже не становлять інтересу для злодіїв. Тож представники підприємств упевнені, буде вчасною оплата за послуги, буде швидким процес заміни. Правоохоронці закликають бути більш уважними і активними. А городяни сподіваються на такі часи, коли безпечно і красиво буде повсюди. СБУ затримала зловмисників, які намагалися вивести з ладу телекомунікаційні мережі та держзв'язок на Дніпропетровщині. Подробиці далі. Наприкінці жовтня співробітники Служби безпеки України затримали на гарячому двох місцевих жителів, які проникли у кабельну каналізацію. Злочинці пошкодили кабель, що призвело до короткотермінового блокування роботи державної системи урядового і військового зв'язку, системи оповіщення цивільного захисту та тимчасового припинення трансляції радіомовлення в регіоні. Слідчим МВС України розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам обрано запобіжний захід утримання під вартою. Триває слідство. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Студенти дітям. До малят, покинутих мамами, прийшли у гості з подарунками студенти політехнікуму. Рівні у вічності. У селі Вишневому пошуковці знайшли могилу німецького офіцера і останки двох радянських воїнів.
«Юність – чемпіон». Танцівники хореографічного ансамблю підтвердили свою винятковість на чемпіонаті України. У вищих навчальних закладах нашого міста навчається понад 32 тисячі студентів. Незабаром вони відзначатимуть своє улюблене свято – День студентства. З цієї нагоди мер міста зустрівся з кращими представниками криворізьких вишів. Завітала на урочистий прийом і наша знімальна група. Свято молодості, активності та ініціативності – так можна характеризувати Міжнародний день студента. У Кривому Розі навчаються амбітні та цілеспрямовані молоді люди. Йшлося під час святкового урочистого прийому. Юрій Вілкул відзначив, що місто завжди допомагатиме втілювати в життя молодіжні проекти. Він також наголосив, що цінує співпрацю ініціативних студентів з органами місцевого самоврядування. Ви ті, ким пишаються не тільки ваші батьки, а й все місто. Багато ініціатив йде від студентів, і ми їх підтримуємо, і будемо підтримувати. І я знаю, що та активність і ті ваші думки будуть враховані при виконанні любих програм, ті, котрі розробляються в нашому місті. Радує те, що ваше натхнення і ваша робота охоплює всі напрямки. Юрій Вілкул побажав студентам наснаги, терпіння та сил для нових звершень. Присутні отримали грамоти, а також іменні стипендії Олександра Поля та Григорія Гутовського. Було й відзначено учасників конкурсу молодіжних бізнес-планів і традиційного змагання гуртожитків «Студентський побут своїми руками». Цьогоріч його переможцями визнано гуртожитки політехнічного коледжу, номер 3 педінституту та гуртожиток номер 2 КНУ. Від імені студентської громади звернувся до мера голова самоврядування найбільшого в місті вузу. Ми, в свою чергу, по окончанию наших вузов, готовы работать во благо нашего города. У місті діє чимало проєктів, спрямованих на підтримку молодих талантів у різних галузях. Продовжується у нас реалізація програми «Молодь для міста, місто для молоді», в якому також є розділи, які стосуються студентської молоді. До нас звертаються дуже велика кількість громадських організацій із своїми пропозиціями, проханнями. Всі ми ці їхні пропозиціями беремо до уваги і також реалізуємо разом із студентськими радами серед студентської молоді нашого міста. На урочистий прийом були запрошені найбільш активні студенти, які вже мають значні досягнення. Я просто дуже люблю брати участь у різних проєктах. Це не тільки на базі університету, а й всієї України. Я просто отримую позитивні емоції від цього, коли бачу, що я щось зробила і щось зробила саме для когось, не тільки для себе. І це надає мені наснаги. Я хочу вступити до аспірантури по своїй спеціальності, а також реалізовувати різні соціальні проекти. Покращити теплоенергетичне збереження, адже зараз дуже нестійкі погодні умови, перепади температури. До речі, я над цим вже працюю, розробляла наукову роботу, вчора захищала. Студенти українського політехнікуму до педіатричного відділення першої міської дитячої лікарні навідуються часто. Свого часу вони допомагали в облаштуванні палати для полишених дітей, а сьогодні прийшли туди з великим пакунком, приданого для малечі. Одночасно зі студентами у лікарні була і наша знімальна група. На жаль, такого ще не було, щоб палата для покинутих дітей першої дитячої лікарні пустувала. І сьогодні там тимчасово живе ось цей малюк. Новонароджений Іванчик – зовсім здорова дитина. Його залишила в пологовому будинку мама, якщо можна так назвати цю жінку. А з початку нинішнього року через цю палату пройшло 15 малят. Держава забезпечує харчуванням та лікуванням цих маленьких пацієнтів. А от найнеобхідніші речі для малюків – одяг та гігієнічні засоби – надають небайдужі городяни. Хтось приходить з допомогою один раз, а хтось, як от студенти українського політехнічного технікуму, є постійними благодійниками закладу. Із року в рік на отримані від ярмаркового розпродажу гроші вони купують необхідні речі для знедолених малят. Таку благодійну акцію цього року у жовтні в технікуму провели вже в 11-те. Тут пишаються тим, що в такий добрий спосіб знов-таки розпочинають святкувати День студента. Ми нічого не купували, ми все робили своїми руками. На эту ярмарку все очень готовились, ее каждый год все ждут, так как все прекрасно понимают, что эти деньги пойдут на, к детям, которые кинули мамы. Мы, конечно, не понимаем никто, почему их кидают и как это можно кинуть своего ребенка.
В этом году мы на ярмарке насобирали 5000 гривен, которые пошли на все необходимое для детей. В цьому році подарували лікарні ковдри, також миючі засоби. Я хочу, щоб таких діток залишалось все менше і менше. Мені дуже шкода, що є в цій країні такі матусі, які залишають цих діток. Ця співпраця надихає студентів та учнів політехнічного технікуму на те, що вони бачать ситуацію, яка є, що у нас залишаються діти без батьківського піклування. Радує тільки те, що з кожним роком цих дітей залишається менше і менше. Якщо брати 8-9 років тому, це було до 100 дітей на рік. Окрім необхідних речей, того дня студенти дарували малечі години спілкування, що, як зауважують спеціалісти, вкрай бракує покинутим малюкам та дітям з неблагополучних сімей. Така допомога дуже потрібна в зв'язку з тим, що ми не маємо достатньо засобів для тих же самих підгузок, ми їх не отримуємо зовсім. І за рахунок того, що нам надають і студенти, і мами, які лікуються і бачать наявність такої палати таких дітей, засоби гігієни, миючі засоби – це край необхідно. Студентами Українського політехнічного технікуму ми працюємо 10 років. Кожну осінь вони нам надають допомогу в вигляді матеріальних засобів. Це і ваги, це і небулайзер, це два холодильника. Тобто за цей період допомога дуже велика. Співробітники Жовтневого РВВС нещодавно розкрили низку резонансних злочинів. Про це в коментарі начальника райвідділу міліції Віталія Романенка. 15 октября 2014 року в дежурную часть Жовтневого районного отдела Криворского городского управления поступило сообщение о том, что была оказана медпомощь гражданке 1976 года рождения и доставлена во вторую горбольницу города Кривого Рога, так называемую «Тысячку», где установлен диагноз, с которым она поступила. Это проникающее колото-резанное ранение грудной клетки. Данная женщина была неоднократно судима за кражи, за хранение и употребление наркотиков. Вот, отбывала наказание в местах лишения свободы. И также был немаловажный факт установлен, что она оказывала услуги проституции. Она этого человека, кто ей нанес ножевые ранения, ранее не знала. Благодаря слаженным действиям сотрудников Жовтневого районного отдела был установлен мужчина, который совершил данное преступление. Вот. Также ранее судимый за двойное убийство, и этому человеку уже предъявлено обвинение, и уголовное дело в ближайшее время, материалы уголовного дела в ближайшее время будут направлены в суд для рассмотрения. Кроме того, сотрудниками Жовтневого районного отдела ведется постоянная работа по выявлению и уничтожению незаконно действующих залов игральных автоматов. Только лишь на протяжении вот этих вот двух недель, это 31 октября и 9 числа, было изъято, соответственно, 11 игровых автоматов и 13 игровых автоматов. Один игровой зал был выявлен по улице Ватутина, а второй игровой зал был выявлен на микрорайоне Индустриальном. Игровые автоматы изъяты, задокументированы лица, которые играли на игровых, а там на них со всех составлены административные протоколы. И в настоящий момент вследствие Жовтневого районного дела находятся два криминальных производства, которые в ближайшее время будут направлены в суд. В селі Вишневому Широківського району пошуковцями громадської організації «Пошук Дніпро» було знайдено могилу німецького офіцера. І того ж таки дня – останки двох радянських солдатів. Велика вітчизняна війна знову нагадала про себе, розповідає Вікторія Сімкіна. В садку села Вишневого, що в Широківському районі, 70 років тому, в час визволення Криворіжжя від фашистів, ворог облаштував потужну оборону. Наші війська наступали з боку Миколаївки і без перестанку атакували. Під час однієї з атак було вбито гітлерівського офіцера.
Після бою німецькі солдати вирішили поховати його під розлогою яблунею, а копати могилу примусили мешканців села. Вони прийшли, забрали сусіда, діда і брата мого двоюродного. Ну, йому 13 років було. Ну, а мати ж, ну що ж, хлопець там і те. Пішла, отпросилася, він трохи покопав, то і мати прийшла, і з дідом уже викопали і поховали його. На могилі німці поставили хрест, на нього повісили каску. Через два дні нас освободили. Ну, наші збили хреста, каску з того. І все, і так воно і сталося. А з руками яблуню зрубали, і могила зрівнялася з землею. На її місці багато років тому розкопали город. Залишилася лише згадка про могилу німецького офіцера. Місні жителі сказали, тут на цьому городі де-то похований німець. Ну, де іменно, ну, ми не знали. І так прийшлося ходити по всьому городу, і щупом провірили і знайшли. Роботи з ексгумації тіла офіцера Вермахту зайняли не одну годину. Кожна найменша деталь, залишки речей ретельно фіксувались і аналізувались. Не без допомоги старожилів. Останки матерії, нижнього білля і от пуговиця з нижнього білля. А от це, якщо, звісно, в шинелі, то значить шинелі, а ні, то кітель. В шинелях вони були. Ну, повна хата була, так вони. Ну, так, ну, якщо каже Андрійович в марту, то значить, зрозуміло, що був він в шинелі. Март місяць. Та то і грязюка була страшенна. Звістка про те, що пошуковці знайшли могилу, миттю розлетілася селом. Охочих подивитися ставало все більше. Люди не виказували жодного негативу з приводу того, що останки належать представнику ворожого колись воїнства. Штаб їхній стояв у діда, а ми в діда з сестрою двоюродною перебували, тому що там восьмеро дітей, і в нас четверо, то вдвох були. То офіцери завжди нам конфети давали, бутербродики. Намаже і кіндер, на, і те, каже, розказує, що в мене вдома дітки є, каже, так що вони не всі одинакові. Хороші ж були, не за своєї волі ж вони воювали теж. Кожен має хотів, а хто й не хотів, заставляли. Може ж десь якісь і родичі є його, може дехтось його і шукав вже, мало ли чого. Може до сих пор шукають родичі. Лежав, нікому не нужен був. Да? Та мені наче як хорошо, що це наконець-то знайшли. Ні, ну, вирили. Звісно, хорошо. А тим часом інша частина групи опрацьовувала інформацію місцевих жителів тільки вже іншого села. В той час, коли пошуковці працювали в зоні АТО, на одному з полів Широківщини орудували чорні копачі. Вони випадково знайшли останки радянських солдатів, але це не те, за чим вони полюють, тому знахідку залишили на призволяще. Местные жители показали, где они прикопали, скажем так, то есть были найдены мешки. Вот сейчас эксгумируем останки трех человек, наших солдат. І працюючи, пошуковці не могли не говорити про те, що ще не поховали всіх дітів та прадідів героїв Великої Вітчизняної війни, а вже доводиться хоронити батьків та братів героїв війни нашої новітньої історії. Зі 100 мільйонів діабетиків, офіційно зареєстрованих в світі, 1 мільйон – українці. Хоча лікарі-ендокринологи впевнені, що реальна цифра вдвічі, а то й втричі більша. Навчити хворих жити з діабетом і вміти його контролювати повинні медики. У нашому місті потрібні знання і рекомендації пацієнтам дають у школі діабетика, яку відвідала і наша знімальна група. Попри сталу людську думку, виникнення у людини цукрового діабету мало пов'язане з надмірним поїданням солодкого. А ось спадковість, малорухливий спосіб життя і стреси призводять до порушень в ендокринній системі набагато частіше. Через це щороку кількість діабетиків зростає більше, ніж на 5%. Весь сахарний діабет ділиться на дві великі групи. Це діабет першого типу, коли чоловіку для хорошого качества життя необхідне введення інсуліну. І діабет другого типу, коли углеводний обмін ми можемо компенсувати прийомом або сахароснижаючих препаратів, коли чоловік не нуждається в введенні інсуліну, так і його виробляється достатньо, або комбінованим ліченням, тобто інсулін вмісті з таблетками. У Кривому Розі на тепер діагноз «цукровий діабет» значиться у картках близько 18 тисяч мешканців. 4 тисячі з них не можуть обходитися без інсуліну. На відміну від хворих інших профілів, інсуліни вітчизняного та імпортного виробництва у місто постачаються більш-менш регулярно. Та одного лікування замало. У школі діабетиків навчають людей мирно співіснувати з хворобою, тримаючи її в рамках дозволеного глікемічного профілю. Нормальный гликемический контроль мы считаем, когда утренний сахар крови составляет от 4,4 до 6,1 миллимоль на литр.
Очень важное значение имеет так называемая гликемия через 2 часа после еды. Ее уровень не должен превышать 8 ммоль на литр. У тиждень боротьби з цукровим діабетом у 3-й міській лікарні всім бажаючим вимірювали цукор в крові і миттєво давали результати. Глікемічний контроль провели і членам нашої знімальної групи. І хоч натяків на солодку і підступну хворобу у журналістів не виявили, про тяжкі ускладнення від неї все ж поінформували. Это заболевание, в общем-то, тяжело не тем, что больной должен соблюдать какой-то образ жизни, соблюдать диету и всю жизнь получать лечение. Сахарный диабет очень сложен своими осложнениями. Значит, эти осложнения затрагивают все сосуды, которые находятся в нашем организме, все органы и все ткани. К сожалению, эти сосудистые осложнения снижают качество жизни этих людей. Якщо звикнути до так званого діабетичного способу життя, то у половині випадків можна уникнути ускладнень від хвороби. Цей спосіб не вимагає постійних суворих обмежень у їжі і великих фізичних навантажень. Необхідно лише відмовитися від шкідливих звичок, дотримуватися дієти, достатньо рухатися та контролювати рівень цукру у крові. Зразковий хореографічний ансамбль «Юність» нещодавно повернувся з Одеси. Там криворізькі танцівники брали участь в чемпіонаті України з сучасної хореографії. Працювати далі є над чим, проте результатами своїх виступів і вихованці, і керівник колективу задоволені цілком. Учасники зразкового хореографічного ансамблю «Юність» на чемпіонат України з сучасної хореографії їздили неповним складом. Та все ж взяти участь у змаганнях такого високого рівня мали змогу як дівчата старшої вікової групи, так і молодші діти. В 3 номінаціях криворізькі танцівниці підтвердили звання чемпіонів України. Ми приїжджаємо туди вже не перший раз. Когда мы приезжаем, мы чувствуем родную атмосферу, нам там очень всегда нравится. Конечно, мы чувствовали волнение, чувствовали ответственность, которая на нас лежит. Очень хотелось не подвести, оправдать надежды руководителя, своих родителей, прежде всего свои надежды. Очень хотелось доказать самим себе, что мы можем, что мы достойны, что у нас и получилось. На цьогорічних змаганнях дівчата брали участь в особистому заліку. Вони достойно представили хореографію «Кривого Рогу». Многие девочки у нас также стали в личном зачете чемпионами Украины. Некоторые серебряные призеры, бронзовые призеры, а также самые маленькие у нас вошли в финал и получили квоту на участие в чемпионате мира, который в этом году будет проходить в Италии. Мне очень понравилось. Было как бы немножко страшно, но заняли второе место и очень рады. Мы как бы тоже были сильные, и соперники были сильные, и было интересно с ними соревноваться. Хореографія – це той вид мистецтва, який не можна записати під фонограму, кажуть учасниці колективу. Тут працювати потрібно щодня. Мало того, що ми працюємо в класі, ми ще працюємо в спортивному залі, тому що хореографія змішалася настільки з спортом і настільки з трюками, що как бы, дополнительно потрібно ще нам і це. Дівчатки займаються старше у нас 4-5 разів в неділю, тобто вони практично тут живуть. Малыши немножечко менше, вони теж навчаються, починають приобщатися, тобто 3 рази в неділю, 2-3 часа вони тут. Помимо цього, у нас концерти, виступлення, індивідуальні заняття. Досягаючи щоразу нових успіхів, колектив не зупиняється у рості. Зараз «Юність» готується долати нові перепони на відбірковому етапі Кубка світу, що проходитиме у Румунії. Ще більшої професійної зрілості бажаємо юності і ми. А на сьогодні це всі новини. З вами була Марина Куць. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана».